Дякую, вітання. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні будемо говорити про наболіле питання для усіх жителів Мукачівської громади, а саме про питання тарифів на водопостачання та водовідведення. Гостем програми сьогодні є Олександр Горячкун, секретар Мукачівської міської ради. Доброго дня. Вітаю. Питання дійсно наболіле. Вже на слуху воно декілька тижнів абсолютно у кожного мукачівця та мешканця громади. Давайте ж трошки нагадаємо, чим зумовлене було таке рішення про те, щоб запровадити найдорожчий тариф на воду у Мукачеві. Дійсно, питання тарифу центрального водопостачання та відведення сьогодні актуальне, як ніколи. І воно на язиках буквально всіх, хіба що ліневі не говорять про цю тему. Я хочу нагадати, що прийняв це рішення виконавчий комітет ще в січні місяці. В січні місяці було проголосовано це рішення, і тариф з 28 гривень з копійками став 59 з копійками. А це наразі, як виявилося, один з найдорожчих тарифів в Україні. До прикладу, можу сказати, що тариф в Івано-Франківську 28, в Києві 30, у Львові 25. Що стосується нашої області, то це Ужгород 42, Берево 44, Виноградово 45. Але є такі громади, наприклад, можу для прикладу привести, як Солотвинська ОТГ. От там за цей період було змінено всю мережу. Всю мережу – це біля 60 кілометрів мережі трубопроводу було змінено. І витрачено на це всього-навсього 27 мільйонів гривень. І тариф там 27 гривень. 27 гривень, водоканал прибутковий, і все в них добре. Тому в мене виникає питання, чому не можна було в нас спочатку замінити мережу, всю мережу, зменшити втрати, які на сьогоднішній день, наскільки я знаю, 60%. А після цього вже піднімати чи не піднімати питання тарифу. Я думаю, що воно б знялося само собою. Ну от ви самі сказали так, що це рішення прийняв виконавчий комітет. А яка позиція була у депутатів? Це рішення, я вам хочу сказати, що було прийнято не з першого разу. З другої спроби, так як виконавчий комітет, а більшість виконавчого комітету працює в ручному режимі, це рішення було проголосовано і це було прийнято. На мою думку, це треба було, по-перше, об'явити громадські слухання, послухати, що буде казати громада по цьому питанню, а вже після цього приймати чи не приймати рішення. А депутати – це 18 депутатів, це 5 політичних фракцій. Це є «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «За майбутнє», «КМКС» та «Європейська солідарність» проти цього рішення. Саме тому було зареєстровано проєкт рішення на сесії Мукачівської міської ради про скасування рішення виконавчого комітету. Але, на жаль, превеликий жаль, не вистачило голосів. Ми мали надію… Одного голосу. Так. Це взагалі… Нас 18, для прийняття рішення потрібно 20. І ми мали надію, що наші колеги від команди Андрія Балоги та Б'юту дадуть нам ці голоси. Але сталося, як сталося. А як ви гадаєте, це випадковість чи свідоме таке рішення? Я думаю, що це не випадковість, тому що ці дві фракції, а саме меншість, хочу наголосити, в міській раді, це команда Андрія Балоги і Б'ют, працюють по вказівці. Вказівки не було, тому і голосів не було. Ну, все логічно. Дивіться, як зараз це питання розглядається, на якому етапі? Ви знаєте, що була зареєстрована петиція громадою міста Мукачева. Вона набрала відповідну кількість голосів і була направлена міському голові на розгляд. Він сам особисто мав прийняти рішення по цій петиції. Але він перенаправив на розгляд міської ради, а саме депутатів, цю петицію. І вона мала розглядатися на цьому засіданні, коли було оголошено перерву. Але все-таки перерва закінчиться, і це рішення буде стояти першим у порядку денному, і ми його розглянемо. І я думаю, що буде позитивне рішення, і тарифи будуть скасовані. Ну, якщо вже ми говоримо про тариф, він дійсно зависокий. Казали так, що водоканал зараз збиткове підприємство, потрібно ось підняти такі тарифи. Чи є якась пропозиція, яка врахує і інтереси міської ради, громади, зокрема, так, і самих людей, і водоканалу? Таке якесь рішення, яке буде підходити всім? Дивіться, позиція цих 18 депутатів, депутатського корпусу, більшості однозначною, однозначна і єдина. Це рішення виконавчого комітету має бути скасовано. Має бути скасовано, тому що війна, тому що військовий
час і зараз не на часі приймати такі рішення. Закінчиться війна, тоді будемо дивитися. А наразі рішення має бути скасовано, і навіть я вам скажу більше, що ми будемо ще і вносити проєкт рішення, додавати проєкт рішення, щоб заборонити виконавчому комітету переглядати тариф на період військового стану та 6 місяців після закінчення. Ну, якщо ми будемо говорити про сам водоканал, що воно таке збиткове підприємство, так було завжди? Так було завжди. Скільки я пам'ятаю, так завжди було. Водоканал все був дотаційний. Я вам хочу сказати, і щоб ви почули, що з 2015 року, відколи прийшло до керма керівництво нашого міста, було виділено біля 250 мільйонів дотації для водоканалу. Кругленька сума, так. А от за ці гроші, я думаю, можна було поміняти два рази. Всю мережу два рази можна було поміняти. І цих питань би не виникало. А що стосується компенсації, я думаю, що з 2 мільярдів бюджету міської ради ті 2-3 мільйони в місяць – це не ті гроші, щоб зараз про них говорити. Ну, до прикладу, навіть редакція нашого телеканалу неодноразово ми наголошували на тому, що було б добре, якби зараз із міського бюджету якось так само фінансувалися роботи, які необхідні так для водоканалу, якось допомагалося б мешканцям, жителям міста пережити ці складні часи. І от чи на сесії озвучувалася така пропозиція, щоб з міського бюджету виділялися кошти? Так, озвучувалася така пропозиція, але вона не була підтримана. Але зараз ми будемо на цьому настаювати, і саме так і буде. Ще одне важливе питання, яке мусимо з вами розглянути. Нещодавно стало відомо, що буде розглядатися, напевно, питання про розпуск виконкому. Чи це дійсно так? Як це взагалі? Яка причина? Саме так. Так само нами, більшістю депутатського корпусу, було звернення до міського голови і проєкт рішення про розпуск виконавчого комітету. Тому що, на нашу думку, виконавчий комітет себе дискредитував тими рішеннями, які він прийняв, якими він показав свою турботу про громаду, то ми рахуємо, що цей виконавчий комітет, склад виконавчого комітету потрібно розпустити. І чи відомо, коли вже таке рішення буде розглядатися? Тобто ми знаємо, що оголосили перерву, але... Після перерви першим питанням буде стояти скасування тарифу, другим питанням буде стояти розпуск виконавчого комітету. Ну, будемо чекати, напевно, коли вже буде сесія, на якій розглянуть ці важливі питання і буде вистачати голосів для правильних рішень. Можливо, підсумовуючи нашу розмову, хотіли б дещо додати. Якщо буду в інформаційному просторі, буде появлятися інформація, що депутати щось блокують, що депутати не хочуть працювати і таке інше, не зважайте на це є неправда. Депутати, більшість депутатів мають принципову позицію. Тариф на воду, виконавчий комітет. Ці два питання проходять, набирають відповідну кількість голосів, тоді працюємо далі. Якщо ці два питання не будуть проходити, відповідно, така буде наша реакція. Ну, це дуже добре, що зараз якось дбають про інтереси все ж таки жителів громади. Сподіваємося, дійсно, правильні рішення будуть прийняті. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам? Я хочу сказати, що не дивлячись ні на які обставини, ми працюємо для громади і для перемоги. Дякую, гарно вам. Це була програма «Громадський контроль». У гостях у нас був, нагадаю, Олександр Горячкун, секретар Мукачівської міської ради. Вам бажаю тільки мирного неба над головою і все буде Україна.